Я вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл пізнавально-розважальних програм, об'єднаних такою цікавою назвою «Кулінарна історія України-Русі». Це означає, що ми насправді будемо говорити про історію, про серйозні проблеми, але робити ми будемо це під час приготування якої-небудь страви, про яку ви нічого не знаєте, або, можливо, щось і знаєте. І наша сьогоднішня перша програма присвячена Криму. Чому Криму? Тому що ми всі любимо Крим, він поблизу розташований. І тому я, ведучий Олександр Пинкевич, запросив експертів. Я радий представити Фірузу Османівну Ібрагімову. Вона є власницею кафе, яке називається «Мій Крим». Це означає, що це ваш Крим чи щось інше. Олександр, у кожного українця є свій кусочок Криму, і він повністю відображен в названні моєго кафе «Мой Крим». Прийдя в кафе «Мой Крим», ви можете знайти свій любимий уголок, відчуття своїх вкусів, воспоминань. І другий учасник нашої програми – історик. Тому що я ще раз нагадую, це не кулінарна програма, це історична програма. І звати його Юрій Вадимович Котляр. Він доктор історичних наук, професор, завідувач кафедри історії. Всім доброго дня. Найголовніше, що ми сьогодні повинні зрозуміти і про що говорити, що Крим – це Україна. Отже, ми можемо розпочати. І яку ж страву ми будемо сьогодні готувати? Сьогодні я вибрала приготовлення кубите. Це дуже торжественне, це дуже красиве, це дуже ситне і дуже легке блюдо, яке кожна хазяйка може приготувати у себе вдома. Кубіте, яка гарна назва. А які ж інгредієнти потрібні для того, щоб приготувати цю страву? Кубіте – це слоєний пирог з курицею і овощами. А для нього потрібна, звісно, куриця, слоєне тесто, картошечка, лук, масло, спеції, кастрюлька, де ми це сваримо, духовка, де ми це спечемо. Це таке праздничне, шикарне блюдо. Ну і поки ми готуємось до того, щоб розпочати, я вибачаюся за тавтологію приготування справи, у мене є запитання до історика. А можна, прежде чем ви обратитесь к історику, я вам дам, щоб ви не скучали і чистили одновременно картошечку? О, прекрасна ідея. Пожалуйста, можете беседовать? Оптимізація зусиль. Це дуже правильно. Юрій Вадимович, перше запитання. Будь ласка. Ви знаєте, що будь-яке пізнання, воно якось пов'язане з стереотипами. Які звичайно. Найпоширеніші стереотипи є у свідомості людей, коли ми говоримо про Крим. Стосовно Криму і кримських татар є велика кількість стереотипів і фактично сприйняття всього цього йде на рівні дійсно стереотипів. І деякі з них ми сьогодні спробуємо зменшити. Ну, перший з них. Який? Перший стереотип, зрозуміло, як ми сприймаємо кримських татар. Зразу ж перше – це люди, які нападали разом із турками на територію України, забирали бранців і вивозили на різні ринки. На ринки рабів, зокрема в Кафу і всі інші. Це перший стереотип, від нього відійти ми ніяк не можемо. Другий стереотип – це той, який вже сформувався, знову ж таки, достатньо давно, і ми сприймаємо кримських татар як етнос, який виник після монголо-татарського завоювання. Тому, власне, і назва татар. І третій стереотип, який вже виник в роки радянської влади під час сталінського режиму, це те, що кримські татари – це народ-зрадник, якого необхідно було депортувати. Зрозуміло. Я хотів би передати запитання до пані Фірузи. Ви в своїй долі якимось чином потерпали від хоча б одного з тих стереотипів, про які нам розповідає Юрій Вадимович? Ну, однозначно, тому що мені завжди говорили монголо-татари. Я завжди говорила, посмотрите, пожалуйста, внимание на моє лицо, що в ньому монгольського ви бачите. Це перший стереотип. Другий стереотип – предатели, да, народ? Да, народ-зрадник.
Мой папа провоевал войну, пройшов всю війну і був депортирований так же, як і всі остальные кримські татари. Отже, зрозуміло, такі стереотипи є. Але ж історики, вони для чого існують? Для того, щоб всі стереотипи науково спростувати. Дійсно, монголо-татарський фактор і напад Батия на територію Русі, відповідно на Крим, відбувся, і вплив монгольського фактора ми відкидати не можемо. Але слід зауважити про те, що процес етносотворення на території Криму відбувався дуже давно, задовго ще до монголо-татар. Ну, якщо не тягнути дуже давно відку там від сарматів і інших племен, то ми чітко можемо говорити про половців, які були таким системоутворюючим фактором, який допоміг сформувати етнос. А потім до нього додалися татари, і в принципі великих змін уже не відбувалося. Тому якраз наявність монголо-татар – це був лише додатковий фактор, який структурував і дав змогу через певний проміжок часу створити державу. Тому що фактично територія Криму входила до Золотої Орди, як один із улусів, але це не суттєво вплинуло на формування етносу як самого. З етнічним складом зрозуміло, а тепер же як же бути з торгівлею рабами? Ну про це стільки вже написано. А тепер дивіться, про торгівлю рабів. Так, дійсно, ми не можемо відкидати цей фактор, він був. Але врахуйте, Кримське ханство як держава існувало 340 років. Як ви вважаєте, держава може існувати 340 років тільки за рахунок работорговівлі? Ну, очевидно, ні. Там, принаймні, там має бути якась економія. Так, це проблематично. Тому зрозуміло, це був один із факторів, який існував, але він не був найголовнішим. Тим більше взаємовідносини українців із Кримським ханством і з кримськими татарами були різними. Вони були і військовими, як це було характерно для того часу, вони були і дружніми, вони були і добросусідськими. Тим більше показник добросусідства – це те, що велика кількість бранців, які залишалися на території Кримського півострову, не бажали повертатися далі на територію України, фактично тодішню територію Речі Посполитої. Ну, переконали. Ну і третій стереотип, який стосується вже століття 20-го. Так, 20-те століття Крим потрібно було звільняти від кримських татар. Це завжди було політикою ще Російської імперії, яка почалася під час, як тоді вважалося, визволення Криму. Під час російсько-турецьких війн. Саме тоді велика кількість кримських татар виїхало, їх було майже мільйон, так зване Чорне століття. З іншого боку, після Другої світової війни Крим знову ж таки треба було звільнити і заселити тими етносами, які були необхідними для Радянського Союзу. Народ ні в якому разі не може бути зрадником, тому що серед представників кримських татар є велика кількість людей, які брали активну участь у Другій світовій війні, і причому відзначені державними нагородами. Були і герої Радянського Союзу, навіть двічі герої Радянського Союзу. Тому ні в якому разі, ні при яких розкладах не можна вважати колабораціоністами цілий народ, можна говорити про якихось окремих її представників, а ні в якому разі не про народ. Дякуємо. Бачите, скільки наш історик знає. Це підтвердження моїх слов, правильно? Абсолютно. Я думаю, що багато з того, що він нам сьогодні розповів, вам або вашим рідним, вашим батькам, вашим дідам довелося відчути. Ну, як кажуть, у нас на власній школі. Ми з цим росли, просто приходилось завжди соприкасатися з цим. Во времена Совєтського Союзу на тебе тикали пальцем, говорили, що ти предатель, говорив, що убирайся на свою родину в Узбекистан і так далі, і тому подобне. Давайте перейдемо до кулінарного аспекту нашої програми. Оце це страва кубіте. Ви сказали, що це страва урочиста. Да, це празднична блюдо. Якась така незвичайна. Коли її подають, як правильно її подавати, в яких випадках, кого запрошувати? Кримські татари є різні. То есть есть горные, предгорные и есть ногайцы. Так вот это кубите, именно ногайское кубите. Это слоеное тесто, это курица, это картошка и лук.
Это праздничное блюдо, потому что это блюдо всегда готовилось зимой, потому что было меньше овощей, оно было очень сытое, а семья большая, то есть ты приготовил одно кубите, и у тебя 11 детей, и все сытые, довольные и счастливые. Колеги, ви бачили, як я майстерно прирізав картоплю? Чудово, ви зробили саме важливе діло в цьому блюді, чесне слово. От, так от з цими треба стереотипами і поводитись. Ну, але вже ми тут, я бачу, що підготували інгредієнти. Який наступний крок приготуванні нашої страви? Для того, щоб приготувати кубите, нам потрібно вначале приготувати фарш. Фарш готується, ми вложимо курочку, розділену в кастрюльку, заливаємо водичкою і ставимо його на плиту. Пожалуйста. Отправляем. У нас должно свариться мясо. Ставим нашу кастрюлю на плиту. А обратите внимание, пожалуйста, эта турочка. Если бы вы ко мне пришли в гости, я бы вначале вам сварила кофе. Ага. Но я пришла к вам в гости на вашу передачу, а вы мне кофе не варили. Ну... Давайте теперь жить по нашим традициям. Мы вибачаємось, мы ж не знаем, у наша программа пізнавальна. Давайте сейчас... я сварю кофе по-татарски. У нас принято, когда в дом к тебе приходят гости, первое, с чего начинаются наши посиделки, наши разговоры, это с чашечки ароматного вкусного кофе. Смотрите, кофе по-татарски, кофе по-турецки, по-итальянски. У каждого народа свои традиции, свои обычаи, как пить кофе. Мы пьем кофе в прикуску с сахаром. Вы роботы, а мы повторяем это. Взяли. Опа. Спочатку цукор. Спочатку цукор, да. Цукор. И сильно его не надо сразу растворять во рту. Нужно просто запить кофе. Круто. Слушайте, это... Надзвичайно цікаво. Ось ви такі важливі речі кажете, що примушуєте нас замислитися, тому що ну, раніше до нашої зустрічі я думав так, ну що кава по-татарському, що кава по-турецькому, це по-східному якось. Але очевидно ж такі самі відмінності ми можемо побачити і між кримсько-татарською цивілізацією і Османської імперії. Да. У нас, знову ж таки, ми можемо вийти на питання ще одного стереотипу. Ми найчастіше ставили знак завжди майже дорівнює між турками і татарами. Хоча це далеко не так. Ну, по-перше, це абсолютно різні етноси. По-друге, коли була створена уже татарська держава, Кримське ханство, і після того, як вона стала спочатку союзником, а потім і васалом Османської імперії, пройшло більше 30 років. І тільки потім вони війшли до Османської імперії на правах васалітету. Але васалітет – це не пряма залежність, це можливість проводити свою власну політику. І тому зрозуміло, що це абсолютно різні етноси, і, напевне, те, що ми п'ємо каву не по-турецьки, а по-татарськи, це щось таке дозначить. Ну, я завжди шутила, извините, чим отличається, коли мене спрашували, чим отличається кофе по-турецьки від кофе по-татарськи, я завжди говорила, там турки варять, а здесь, извините, ми татари варимо. Це, очевидно, така дуже глибока різниця, але ось... Всередині самої кримсько-татарської спільноти, наскільки відчувається ця різниця між Турцією і, власне, кримсько-татарським населенням? Ну, ніколи не було сходства близького. Ніколи я не слышала в своїй сім'ї або в окруженні, що ми єдиний народ, і у нас там культура одна, или какие-то родственные отношения. Никогда этого не было слышно, но всегда говорилось, допустим, мой дедушка рассказывал о том, что очень многие эмигрировали еще во времена Екатерины в Турцию, во времена революции очень много эмигрировало крымских татар. Почему религия одна, культура одна, язык схожий, тем более наш современный крымско-татарский язык – это старый османский язык.
Теперь даже не все турки, многие турки не разговаривают на своем родном языке. У них совершенно другой язык. И диаспора в Турции крымских татар насчитывает 5 миллионов людей. Якраз оці міграційні процеси пов'язані якраз із взаємовідносинами імперії. Тому Кримське ханство, воно вийшло, що це країна, яка знаходилася між двома імперіями – Османською і з іншого боку Російською. І треба було виживати, створюючи різноманітні союзи. Я перелила бульончик, он нам нужно будет для того, чтобы потом запивать наши кубите. А теперь мы с Александром займемся приготовлением начинки. Олександр буде дивитися, ви будете викладати. Да, ні, дивитися буду я, ви будете викладати. Ні, тепер ми вдвох. Для того, щоб приготувати начинку, нам потрібно розділити курицю. В ногайському кубите йде куриця з костями, представляєте? Якщо ми маємо це їх рубати... Акуратно. О-о. Ну, у нас є два варіанти. Либо ми робимо настоящі ногайські кубіти, либо ми робимо... Адаптовані. Да, адаптовані, або, як у нас би сказали, лінівий. Тобто ми можемо м'ясо відділити від кості, і потім це м'ясо з картошечкою ми положимо начинкою. Це хазяйкам на замітку, хто як хоче. Вкусно по-разному. Okay. Знаєте, ще прийнято говорити, що «Мама, а ти положила сюрприз, зробила сюрприз в кубіти». А там 5 копійок чи що? Це що називається сюрпризом? Ну, а туди от, ми ж адаптуємося к сучасним умовам, хочемо когось порадувати за обіденним столом або за праздничем. І ложимо, кому-то перчик горький попадається. Перчик. І ти должен исполнить. А я думав, такий маленький брильянтик, ну... Ну, як-то він потім як-то проглотиться, наверное, я не знаю, його ж треба бачити, який там должен бути маленький. Бред. Але знаєте, який сюрприз? Людина знає, що прокопнула брильянтик. Сюрприз, да? Да, вже такий сюрприз. Олександр. Так, слухаю. Смотрите, що ми повинні робити. Ми відділяємо. Видите, нічого сложного в этом нет. Можна вилочкой. А я, давайте буду я вот забирати ці речі і тут складати, бо я не можу зовсім без... Совсем без дела. Давайте я вам дам вот... О, пожалуйста. Супер. Я буду собі... Кісточки складати. А я хочу запитати одну річ. От, знаєте, зараз дівчатка, мені здається, зовсім не вміють готувати. Як ви думаєте, от сучасна українська, татарська дівчина, вона може от, повторити ваш подвиг? Повторять подвиг мой не сложно, просто нужно один раз увидеть, один раз попробовать, для того, чтобы тебе это очень сильно понравилось. Ага. И все. То есть те вкусовые ощущения, которые ты воспринимаешь, именно вкусовые, тебя потом сподвигают либо сделать что-то, либо не сделать. Либо удивить своего мужа, либо маме сделать какой-то сюрприз и приготовить. Но это все зависит от семьи. И вот теперь вот все вот это порубало. Какой наступный крок будет у нас? Наступный крок мы приготовили... Это начинка, да? Да, мы приготовили начинку для того, чтобы делать кубите. У нас же еще тесто стоит. Наше тесто еще не раскатанное, конечно. Это еще... Мы в процессе. Мы в процессе приготовления нашего кубите. Ми бачимо, це, як готується цей дивний продукт. Так. Але у нас виглядає дуже апетитно. Залишилася ще одна дуже важлива тема. Це стосунки кримсько-татарського народу з українцями. Ну, до речі, якраз стосовно цього були і стосунки, були і відносини. А яка між ними різниця? Да, то, якщо ми говоримо на рівні держав, то це все-таки відносини, а якщо на рівні статей чоловіка і жінки, то або це все-таки, все-таки стосунки. От якраз у нас було все. Наші. Ну, давайте розпочнемо з держав. Держав. Тоді із взаємин. Із взаємин. Різних держав. Справа в тому, що, на жаль, для нас, для українців, Україна тоді не була державою. Вона перебувала офіційно в складі Речі Посполитої, а Кримське ханство існувало хай на правах васалітету, але як окрема держава. З іншого боку, українська державність тоді зосереджувалася в Запорозькій Січі. І між ними існували різні взаємовідносини. Зрозуміло, що Запорозька Січ захищала територію України,
від нападів турків і татар. Це відбувалося, відома велика кількість походів, і з цих походів татари забирали бранці. З іншого боку, нам відома велика кількість походів, власне, козаків на територію і Кримського ханства, і, так, вони і Туреччини. Вони дуже нечемно іноді. Так, тому взаємовідносини якраз між татарами і козаками були різноманітними. Були походи туди, в той і в інший бік. А якщо вже взяти інший рівень, от коли ми говоримо про стосунки? А от стосовно стосунків, відома велика кількість епізодів. Коли після того, як приведені раби залишалися на території, власне, Кримського ханства і не хотіли навіть повертатися на територію України. Там було краще. Ханство було краще. Да, тим більше ставлення до релігії було достатньо толерантним. Ну, знову ж таки, на території Кримського ханства відомо не менше 700 тисяч православних. Тобто, в своїй більшості це українці, які були вивезені, які залишилися. Тобто, так, за сьогоднішніми стандартами, це, можна сказати, була багатоконфесійна держава. Однозначно. І надзвичайно важливим є ще один такий факт. Що от стосовно стосунків, велика кількість представників навіть татарської знаті одружувалися на українку. Ну, тому український слід залишився дуже сильно. Тобто не лише на рівні там воїнів, селян, ремісників, а навіть на рівні представників знаті. Тому гарні українські дівчата користувалися значним попитом серед кримських татар. Ну, як і завжди. Як і завжди. А пані Фірузо, а що відбувається? Що ви робите? Ну, ви розмовляєте, а я роблю своє діло. Ну, але ж ми повинні розповісти нашим телеглядачам, крок за кроком. Да, крок за кроком мы подходим к тому, чтобы отправить наше кубите в духовку. Для этого нужно взять тесто. Тесто очень эластичное. Я рекомендую брать готовое. Сложно очень самому сделать такое же тесто. Его можно лепить как хочешь. Мы покрываем противень. А це може бути будь-яке тісто чи спеціальне якесь? Но не дрожжевое. Есть слоеное тесто. Но не дрожжевое. Дрожжевое тесто не подойдет. Ага. Тобто беремо не дрожжевое тесто, так, и... Як гарно виходить. Як гарно виходить. Так, прямо як якась така... Мені здається, така прямо як така колисочка така. Да, зараз да, да, да. Ми адаптувалися к нинішнім условиям, к нинішній житті. Ми не тратимо время. Супер. І тепер ось це. Да, тепер ми этот фарш перевантажуємо. Перевантажуємо сюди. Ага. Бульйон сюди не должен попадати, иначе наше тесто, оно буде м'яким. Да, воно намокне. Видите, какое мясное, красиве. Здесь и лук, и картошечка, и мясо. Слухайте, мені здається, що це просто позитивний приклад того, як повинні складатися стосунки, ну і взаємини. Між Україною і різними народами, націями, державами, тому що бачите, як тут все позитивненько виходить. Що, воно має бути отак да. Закрите. Да, ми прячемо начинку. Повна герметика, правда? Повна герметика, так. Щоб повітря не було. Окей. Вот у нас вот такой пирог получается. Опа. Наводим красоту. Смайлики малювати не будемо. Ні, смайликів малювати не будемо. Это класика. Слухайте, форма. Ми тепер повинні його... Символічне значення, тому що це... Коло. Коло. Да, ну ви як історики, ви всьому можете якусь символіку. Це просто удобно, просто противень такий. І все це ми відправляємо в нашу духову печ. На 45 минут. На 220 градусів.
я дивлюся на годинник і хочу сказати, що 45 хвилин пролетіло, мов сон. Духовка теж пінк зробила і сказала: доставайте мені, будь ласка, кубіте, я готова, я готова. Окей, тобто ми зараз... Це цікаво. Можемо на власні очі переконатися. Краще це, на власний смак переконатися. Опа! Дуже гарно. Оце круто. От це і є кубіте. Ну і як його... Не так сразу, не так їсти? Сразу. Надо... Розкажіть, бо ми ж, хочемо неосвічені, недосвідчені. У нас в народі і вообще во всіх тюркських, у всіх тюркських народів говорять, що їда должна чуть-чуть постоять, вона должна дойти і до папи, і до дідушки. Скажіть, от ви навчаєте своїх дітей, внуків робити ці речі? Як ви цього досягаєте, щоб вони змогли не згубити секрет такої інших страв? У нас в традиції, в нашій сім'ї, ми, передається, от говорять, з покоління в покоління. Вот так воно і передається, з покоління в покоління. В нашій сім'ї прийнято розмовляти в сім'ї іменно для того, щоб сохранити язик і культуру з дітьми тільки на кримськотатарському язикі. Вот это есть ногайский кубите. И обязательно, когда его кушают, его запивают бульоном. Я хочу, щоб ви, дивлячись нашу передачу, навчалися готувати різноманітні страви, але не тільки. Думати про різні народи, етноси, людей, індивідів, які живуть в нашій країні. Тому що наша сила не в одноманітності, а в такому відкритому, строкатому, різнокольоровому розумінні світу, який ми сьогодні з вами побачили на цій передачі.